Бариста Хмельницької кав'ярні Даша розповідає, від 8 до 9 ранку готує щодня відвідувачам десь 20 чашок кави. Каже, багато хто раніше смакував каву з цигаркою, тепер палити не можна ні в кав'ярні, ні на літньому майданчику, ні звичайну, ні електронну цигарку, каже Даша. Вони п'ють каву і йдуть, або з собою забирають, або тут п'ють, а потім йдуть десь курити. Людей не поменшало. Ця дівчина, яка палить у закутку електронну цигарку, не називається та каже, що думає про антитютюнові обмеження. Не знімайте мене, не знімайте. Я нічого поганого в електронних цигарках не бачу зовсім. Юрист Андрій Місяць говорить про внесені Верховною Радою зміни до закону, які почали діяти 11 липня. Не так все однозначно. Що стосується заходів ресторанного господарства? Чітко написано у приміщеннях закладів ресторанного господарства. Тобто, законодавець оперує поняттям приміщення. Але якщо є вулиця, є на вулицях, то я таких проблем не бачу. Ми увійшли близько 20 закладів громадського харчування у середмісті Хмельницького. І лише у двох із них на вулиці побачили людей, які палили цигарки. Не на камеру продавчині кажуть, якщо дуже хочеться палити, можете вийти на літній майданчик. Проте штраф за це будете сплачувати саме ви. Ця жінка, яка називається Ольгою, розповідає, як кілька днів тому палила на вулиці біля ресторану, за що, каже, її хотіли оштрафувати. Тільки закурила і підійшов наряд поліції, патрульні, поліцейські. От, і попередили мене про те, що тут курити не можна і що за паління в недозволеному місці я можу сплатити штраф. Штраф за куріння в недозволених місцях складає під час першого правопорушення від 50 до 170 гривень. Коли ж порушення друге за рік, сплатити треба буде від 170 до 340 гривень, розповідає старша інспекторка патрульної поліції в області Вікторія Тимищук. Відповідальність передбачена за куріння за статтею 175.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. З початку року по сьогоднішній день було складено за частиною першою понад 900 постанов та відповідно притягнуто усіх осіб до відповідальності. І за частиною другою, тобто за повторне правопорушення протягом року, було складено майже 200 постанов. За словами інспекторки, курці часто заважають людям, які не курять. Так, неодноразово були такі звернення до патрульної поліції, відповідно, екіпаж патрульної поліції відразу реагує. В нашому місті все менше і менше таких місць, які позначені для того, що тут можна курити. Вище є дитячий майданчик, там деколи і курять, і розпивають пиво, і батьки з дітками. Ну, важко зрозуміти якби цю логіку, де можна курити, де не можна. Юрист зачитує, де курити не можна. На вулиці під під'їздом курити не можна. На дитячих майданчиках, підземних переходах, на вокзалах, станціях, на зупинках громадського транспорту. У ліфтах та таксофонах – ні. У приміщенні та території закладів охорони здоров'я – ні. У приміщенні та території навчальних закладів. У приміщенні та території спортивних і фізкультурно-оздоровчих закладів. Із його слів, органи місцевого самоврядування можуть постійно або тимчасово заборонити куріння у додатково визначених ними місцях. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.